Більше тисячі російських окупантів знищили українські захисники за минулу добу. Відчутних втрат ворог зазнав і у техніці. Так, наші воїни знищили 10 танків, 24 бойові броньовані машини, 34 артилерійські системи, по 4 одиниці засобів протиповітряної оборони та РСЗВ, а ще 13 безпілотних літальних апаратів. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на ранок 9 червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували 213 770 окупантів. Російська армія втратила 3901 танк і 7600 бойових броньованих машин. Знищено 3702 артилерійські системи загарбників та 599 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 359 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 314 літаків та 299 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6410 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3247 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1171 крилату ракету. Також наші воїни відмінусували 502 одиниці спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.